У центрі Києва поліцейські затримали чоловіка з гранатою. У Печерському районі Києва на вулиці Кіквідзе правоохоронці затримали чоловіка з гранатою. Як повідомляє прес-служба київської поліції, чоловіка зупинили для перевірки документів. Поліцейські з'ясували, що 33-річний місцевий мешканець раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжку. Під час поверхневого огляду у сумці чоловіка виявили та вилучили предмет, схожий на корпус бойової гранати F1, та запал до неї. Оперативники перевіряють його причетність до вчинення інших правопорушень. Нагадаємо, 9 вересня у Києві боєць Національної гвардії під час патрулювання виявив підозрілий пакет, в якому виявилися патрони, за матеріалами сайту news.gr.com.